Симулятор сп'яніння випробували керівники автошкіл Дніпра. Сьогодні вони надягали хмельні окуляри та намагались пройти по прямій лінії. Впорались не всі. Оптичне приладдя змінює сприйняття реальності. Так, організатори вкотре хотіли застерегти від нетверезого водіння. Що це таке, а? Как на корабле, Катя. Ну, ощущения, скажу, довольно-таки убедительные. Если ты идешь на двух ногах, не ориентируешься, то сидя за рулем автомобиля, который имеет скорость и который очень сложно, которым очень сложно управлять, то в такой ситуации можно наделать очень неприятностей много. Окуляри, килимки з розміткою та навчальні матеріали організатори безкоштовно передали автошколам. Вартість одного комплекту – близько $350. Такими планують забезпечити 200 шкіл. Кажуть, на проєкт витратили 3 мільйони гривень. На сьогоднішній день ми презентували тренінг автошколам, 14 автошколам міста Дніпропетровська, который позволит интегрировать данный тренинг в обучение каждого будущего водителя для того, чтобы сформировать четкое понимание опасности управления в состоянии алкогольного опьянения.